Усім привіт, друзі. Покажу зараз, як працює дозиметр. Дещо в комплекті у нас сам дозиметр, контрольне джерело радіоактивності для його перевірки, справності конструктивний ізотоп калій-40, безпечний, природний, і кришка заводська, оригінальна, від детектора його, який всередині СБТ-10А. Виготовлено ще в СССР, досить якісно. Це алюміній лятий, і на заклепках ця стальна пластина, от, і на ній надписи, як поводитись з слюдою детектора СБТ-10А. От. Так, ну вмикаємо, покажу прошивку і протестуємо. Так, от на згучність лишаємо 3 завжди. Сигналізацію увімкнену залишаємо. Фоновий поріг поставимо, ну, давайте 20 мікрорентген на годину. Давайте 30, хай буде мікрорентген на годину. Ну, хоча 20 поставимо. В чистому місці більше 20 ніколи не буває. Так, налаштування датчика ось такі, для нового ідеального СБТ-10А лічильника. Так. Так, ну от наш природний фон. Давайте протестуємо на цьому контрольному джерельці. Досить слабке джерело бета-випромінення. Ну, його достатньо для перевірки дозиметрів. І воно маленьке, компактне, не сипеться, не мажеться, не гігроскопічне, не притягує вологи, не боїться вологого повітря. І безпечно, нічого не буде, навіть якщо я його з'їм. Це добре для акваріумних рослин, але дуже якісно концентровано. Так от, підносимо. Чуємо поклацання, щелчкам. От спрацювала сигналізація. Показує у нас вже більше 30 мікрорентген, більше 50 мікрорентген на годину. Це з головою достатньо для перевірки дозиметрів. Так, і більш потужне джерело. Покажу от B8 від ДП5. Миттєво спрацювало. Якщо поставимо на паузу, то будемо чути тільки клацання, сигналка не спрацює, ну, сирена. От. Все ідеально. Підсвітку можна вимикати. Ну, інструкцію детально я показував. От, дивіться, зараз вимкну підсвітку, затискаю нижню кнопку, вмикаю. Тискаю нижню кнопку, утримую. Так. Ну, все показав. Зовнішній вигляд покажу. Матовий корпус. На болтиках все розборне, розкрутили, замінили будь-яку запчастину самі, або прошили прошивкою доступною всім, або замінили детектор, будь-що. Все розборне, ремонтопридатним. Type-C роз'єм, як в сучасних всіх смартфонах, це під селфі-палку або під телескопічну штангу. Ручка від болгарки сюди підходить, ну, щоб ось так тримати, якщо хтось бажає. Там гайка заклеєна намертво в цей 5G пластик, самий міцний з пластиків. І це анокрилатом потужний. Вирвати ту гайку неможливо, вона вже навічно в цьому пластику. Дуже надійно. І обмежувач обов'язково всередині там в цій гайці є. Приклеєний також цим крилатом, щоб ви не могли закрутити болт довше, чим потрібно, і пошкодити там плату або детектор слюдяний всередині. Отвірна динамік. Це для язичків цього кришки алюмінієвої, щоб загинати. Так, от наша слюда. Так виглядає. Гарно. Такий компактний кишеньковий дозиметр.
Так, ну все показав. Перевірю. Так, головне цими язичками не пробити слюну, що і написано от, на кришці. Включіть прикосновення робочого кнопок детектора кришкою. Ось цією кришкою або будь-якими іншими предметами. Ну, обережно ось так зеленуємо. Так, і загинаємо ось туди. Мені можна пальцями. От. І кришка не впаде, не вивалиться. А можна ключами, ножом. І все. І все, всім до нових зустрічей. Дякую.